людина, яка обратилась за допомогою в лікарню. Мені сказали, до вас ніхто не приїде. От я тільки що прийшов всього-навсього подивитися вам в очі. В очі? Да. Ви хочете врача? Я сказав, да, я хочу врача. Ви мені що сказали? Врачів у нас немає. А і до вас ніхто не... Що ви відказуєтеся від своїх слів, які ви мені казали? У мене є свідки. Хай будуть вас свідки. Що значить я морочу голову? Я попросив всього-навсього допомогти моїй дитині. Як я сказав, що моя дитина з температури, ви сказали, до вас ніхто не приїде, бо в нас нема лікаря. Ого. Для вас понимание такое, что дитина лежит с температурой, під часа на неї прыгнула, вам по барабану, так? Скажите, я вам грубив, як я позвонив? Ізначально. Грубив? Я попросив, будь ласка, у мене в дитини температура, зроби що-небудь. Що вона не сказала? До вас ніхто не приїде. Та коли ж вас, сука, пересажають, оцих докторів ненормальних? Точно, бачиш, я ніжу дитину 3 дні, і ніхто тобі не вийде. Та по тому, що ви ненормальні, блядь, не можете діагнозу. А то що? А що? Ви ви державний службовець? Державний службовець. Ну все, про погрози моїй дитині це не вважаєте?